душа видержливий, більше живе, живе повер 35 років. Живе до 30 років, так? Да? Так, да, повер 30 років живе. А у харчуванні? У харчуванні і солому, і в того виноградині на одній соломі пере. Не вибагливо? Не вибагливо, взагалі в їжі не вибагливо. На пашу теж так само, каже, шаш пасу. Ну, вже у літі люблять купатися, з води не можеш, з басейна, вогнат, так, коли тепло дуже. То його схрестити з корову не можеш. Корова носить 9 місяців, як є коза, баран, то вроді в неї роги, і то все похоже життя, а воно взагалі друге. Ну, є різні повадки у них, особливо вони опасні, коли в них малі. Кого не знають, наприклад, вона не підпустить, одна побити, збести. Я там старий, великий, вже 14 років.